передача апарату штучної вентиляції легень для пренатального центру в місті Тернополі, яка зроблена на кошти священиків Тернопільсько-Зборівської архієпархії та нашого фонду архієпархіального. Тому, власне, передаємо цьому закладу, який є обласним, тому що священики з цілої області, кожен долучився своїм внеском до покупки цього апарату. Цей апарат нам дійсно потрібний, тому що цей апарат можна буде як для дорослих, так і під'єднати до дитячої реанімації. А так як у нас вже зараз будуть діти, ми будемо утворювати другий етап виходжування, і в нас будуть малесенькі діти від 500 і вище грам, то я рахую, що він нам буде дуже потрібний. У нас ще є 5 апаратів, але вони всі в операційних стоять і підключені стоять для дітей. Пральна машинка, вона в нас буде для родильного відділу, тому що ви самі розумієте, нам треба і білизну прати лікарів, і ті всі костюми прати, і прати халати для того, щоб вони вже те не носили додому, а все прали тут. У нас пральних машинок є 3. Це буде в нас 4. У нас є в родильному відділі ота машинка, вже ми її ремонтували декілька разів, і вона не піддається ремонту. От. І я думаю, що ми її там туди помістимо.